Вітання, друзі! Це мій формат. Мене звати Назар Задарій. І сьогодні у нас в гостях Гульсум Халілова. Це кримсько-татарська журналістка, ведуча телеканалу АТР, який вимушений через окупацію рашистів, вимушений був перебиратися на материкову частину України, а саме в Київ. Гульсум, вітаю тебе. Привіт. Тут цікава твоя історія, тому що ти тісно пов'язана з Кримом. Ти є Крим, ти частина Криму, ти там народилася. І багато років проживала до цієї жахливої окупації 2014 року. І далі я дивлюся, я з тобою працював. Ми з тобою знайомі, так. Кілька років ми працювали, я вже не згадаю, скільки це було. Ти була ведучою, я був випусковим редактором в тебе на програмі. От так, що тут на ти, сорі, друзі. Ми давно знайомі. І я просто дивлюсь, як ти підросла професійно, як я тебе бачив тоді, і ким ти зараз стала. В тебе є і крутий твіттер, ти робиш в Ютубі свої проекти, ти працюєш далі ведучою, словом, купа в тебе всіляких різних завдань перед тобою стоїть. А я якось ніколи не поцікавився, чи журналістика – це така вимушена історія була, чи це була от я хотіла стати журналісткою, я нею стала. Я завжди хотіла стати журналісткою. От знаєш, я народилася і все своє свідоме життя я розуміла, що я буду журналістом. Тому що мій батько з дитинства, він завжди мені там давав там книжки, ми завжди з ним читали книжки, яких не було в шкільній програмі. Ми з ним разом писали вірші, у мене батько теж пише вірші. Він мене навчив писати вірші, він мене навчив читати. Коли я ще не ходила в школу, він мене навчив читати. Він зі мною розмовляв на різноманітні філософські, там політичні теми. Я з дитинства була в політиці, і мене батько завжди він мене виховував так, що я розуміла, хто я є, що я кримсько-татарка, що я повинна знати свою історію, що я повинна бути освіченою, тому що нас дуже мало, і нам всім потрібно бути освіченими. І він завжди мене виховував в рамках інтелектуального розвитку і кримсько-татарської ідентичності. І він мені казав, що ось ти повинна розуміти, хто ти є, і ти повинна розповідати іншим. І ти повинна щось робити для свого народу. І я розуміла, що я це можу робити через слово. І журналістика, я не обирала журналістику, журналістика обрала мене. А що таке кримсько-татарський рух? І як це виникло? І що це? Кримсько-татарський національний рух, він не виник лише після депортації 44-го року. Ні. Кримсько-татарський національний рух, мені здається, він виник з першої окупації Криму 1783 року, коли царська Росія на той момент окупувала Крим, і дуже багато кримських татар, вони були вимушені покинути свою батьківщину, і це тисячі кримських татар, які зараз є діаспорою в Турецькій Республіці, це 5 мільйонів кримських татар, це Болгарія, це Румунія і інші європейські держави. І з того моменту, з першої окупації Криму, можна сказати, почалось. Тому що кримських татар, от з того моменту кримські татари не було, мені здається, що не було ні однієї такої злобної чи поганої дії, якої проти нас ще не зробив російський там режим. Спочатку царський, це потім радянський. II, давай скажемо. Так, Екатерина II. Спочатку царський, потім радянський, а потім Російська Федерація. Тобто всі ці 300 років вони хочуть реалізувати стратегію Екатерини II, яка звучить «Крим без кримських татар». Крим без кримських татар – це політика Екатерини II з початку першої окупації Криму. І ось ці 300 років вони хочуть реалізувати цю стратегію. Це і вимушена імміграція після першої окупації, це потім
Номан Челебіджі-хан, Джафер Сейдамет, Амет Узенбашли, які створили в 1917 році Кримську Народну Республіку, і потім створили Курултай, перший Курултай кримських татар, це Кримсько-татарський національний орган, це Кримсько-татарський парламент, можна сказати, і потім прийшли большевики та розігнали Кримсько-татарський перший парламент і вбили Номана Челебіджі-хана. Потім в 1936 році ті ж большевики вбили просто всю кримсько-татарську еліту, яка мешкала і на території Криму, і на території інших радянських держав, як Азербайджан, наприклад. Бекір Чобанзаде, дуже відомий кримсько-татарський політичний діяч, дуже відомий кримсько-татарський вчений, який створив азербайджанський, він приймав участь в створенні азербайджанського алфавіту. Його дістали в Азербайджані і теж вбили 1937 року. І потім сталася депортація в 1944 році. Потім дуже довгий період кримські татари намагалися повернутися на свою батьківщину, але Радянський Союз не давав цьому зробитися. І тільки після 1963 року кримські татари потихеньку почали повертатися на свою територію, на свою батьківщину. Потім в 90-му роках ми масово вже почали повертатися. Тобто весь цей період, 300 років, кримські татари ведуть, це така, знаєш, це боротьба за виживання. І навіть не дивлячись на те, що нас 300 років вже хочуть вбити, просто стерти, ми зуміли зберегти кримсько-татарську мову, свою традицію, свою культуру, свою релігію, і це реально чудо. Так, воно все не дуже там, гарному все в особливо коли ми кажемо про язик, про мову. На жаль, з мовою у нас є величезні проблеми. Кримсько-татарської мови, так. Є проблеми, на жаль, але збереження хоча б в такому форматі національної ідентичності, яка в нас є, це реально чудо. І ми з цим впоралися. Але в 2014 році, коли ми вже потихеньку вставали на свої ноги, ми вже розуміли все, ми на батьківщині, ми можемо розвиватися, ми можемо відкривати кримсько-татарські школи, ми можемо відкривати у нас є кримсько-татарський театр, ми можемо писати та видавати газети, книги кримсько-татарською мовою. У нас вже є кримсько-татарський телеканал АТР. У нас є кримсько-татарське радіо «Майдан». Ми вже все, ми встаємо на ноги, ми починаємо розвиватися, і приходить Росія, окуповує Крим, і все починається знову. Знову формат, коли кримські татари в рамках виживання. Поговоримо про окупацію Криму, оскільки ти журналістка, і це все на твоїх очах відбувалося, ти свідок багатьох подій. А яким Крим був до 2014 року, вже під час незалежності України? Але це Автономна Республіка Крим. Кремли проживають тут, вони живуть, розвиваються. Як це відбувалося в ваших домівках? Які в тебе спогади тодішні? Ти знаєш, мені дуже повезло, тому що я народилась в Криму у 95-му році. А мій батько повернувся в Крим, коли йому було 25 років у 1975 році. І він потім перевез до Криму всіх своїх родичів. І він в Криму знайшов мою маму, вони одружилися, і я вже народилася в 95-му року. Мені дуже повезло, що я не бачила Радянський Союз. Я теж його не бачив. Да, нам з тобою дуже повезло. Вітаю тебе з цим. Дякую. Я не бачила Радянський Союз, я не знала, що таке Радянський Союз, але мене ж батько, як він мене коли виховував,
тримай, це маніфест комуністичної партії, читай, ти повинна розуміти, хто є ворог. Я в 12 років маніфест комуністичної партії, що ти? Йой, окей. Але я ж з дитинства, я лише кримсько-татарську. Коли я пішла в перший клас, я не знала ні російської, ні української мови. Я знала дві мови. Це кримсько-татарська і турецька. Тому що в нас було правило. Коли ти приходиш додому, ти розмовляєш лише кримсько-татарською мовою. У мене бабуся була, яку депортували в 44-му році. Я з нею дуже багато спілкувалася. Вона мені дуже багато розповідала про депортацію. Вона була єдина, кого я бачила з моїх дідусів чи бабусь. І вона мені все розповідала про 44-й рік. Я росла в кримсько-татарському середовищі. Мій батько, він добився того, щоб в нашій школі відкрили кримсько-татарський клас. І він мене відправив в кримсько-татарський клас, щоб там багато предметів ми вивчали кримсько-татарською мовою, і щоб в нас обов'язковий предмет був кримсько-татарська мова та кримсько-татарська література. Моя сестра теж, мій батькові зробив так, щоб вона вчилася в кримсько-татарському класі. Тобто він сам ходив там по кримсько-татарським родинам, збирав підписи, щоб родини дали підписи на те, щоб в нашій школі Орта-Алан відкрили кримсько-татарський клас, і ми пішли туди вчитися. І я вчилась в кримсько-татарському класі, де були лише кримсько-татарські діти кримсько-татарських сімей, і ми вивчали кримсько-татарську мову, кримсько-татарську літературу. Звичайно, вже коли я пішла в школу, я почала вивчати російську, я почала вивчати українську, я вже дуже гарно розмовляла російською мовою. Але коли все ж таки ми приходили додому, ось тільки я заходжу в дім, в хату, все, я забуваю російську мову, я лише розмовляла кримсько-татарською мовою з батьками. У нас було таке правило. І в школі, зрозуміло, ми там російською общались, розмовляли, але, на жаль, української в нас в нашому середовищі не було. У нас всі розмовляли на вулиці російською мовою, і навіть в школі у нас... Це переважно російською було? Чи переважно. Хоч десь розмовляли там українською? Можливо, я просто не в курсі. Ні, розмовляли, було таке. Наприклад, у мене в класі там кілька дівчат дуже гарно розмовляли українською мовою. Чому? Тому що їх родичі, вони працювали на материковій частині України, і вони приїжджали на західну частину, щоб купувати одяг і потім продавати на території Криму. І вона дуже часто приїжджала сюди з ними на західну частину, потім тут вивчала українську, тому що всі тут розмовляли українською на західній частині. І вона поверталася в Крим, і моя однокласниця, вона вчила українську мові. Але ось як предмет, наприклад, українська мова, література, де юре вона в нас була, але, на жаль, де-факто у нас там була одна проблема, це потім ми вже з'ясували, що вчителька, яка в нас, вона була вчителькою української мови і літератури, з'ясувалося, що вона зовсім не викладач, зовсім не вчителька, а директор нашої школи, вона була дружиною директора нашої школи, і він просто поставив її вчителем української мови, хоча у неї не було ніякого на це диплому чи образування. Тобто взагалі ніякої кваліфікації, просто людина прийшла. А у нас, знаєш, як уроки української проходили? От вона приходить, наприклад, і така каже: так, Гульсум, ти у нас хто? Відмінниця? Я така: так. Пиши 1А, 2Б, 3С, всі правильні відповіді на аудіювання. А він говорить, а іншому там хлопчик говорить: а ти в нас хто? Троєчник? Пиши, тобі потрібно 5 помилок зробити, 6 помилок. І все, і вона приходила в началі занять, що-то там нам казала про те, що все, я пішла за журналом, і до кінця уроку її не було. Це ось предмети кримсько-татарської, української мови та літератури. Ось, допустим, школьна лінійка. Звучить гімн України першим. Потім гімн Криму. Ти знаєш, що був гімн Криму? Не знаю. Нивы и горы твої целебні, родина, сонце їм, російською мовою. І прапор Криму, пам'ятаєш який? Трьохкольорний прапор України, прапор Криму був.
Трьохколорний. І гімн Криму був російською мовою. І я така, а потім кримсько-татарський гімн. Я не розуміла ніколи, чому? А чому прапор Криму, він як російський прапор? Чому він трьохколорний? Чому він не схож? Кримсько-татарський прапор, він схож на український прапор. Це два кольори – синій та жовтий, блакитний та жовтий. А у нас тамга і блакитний прапор. І український і кримсько-татарський прапор, вони корелюються між собою. Це ти дивишся на це і ти розумієш, що так це ж одна політична нація. Це ж один народ, політично. Політично ми всі українці з тобою. Так, це одна політична нація. Вона в твоїх очах корелюється. А коли український красивий український прапор і рядом трьохколорний прапор, український гімн красивою українською мовою Тараса Шевченка і якийсь гімн російською мовою Криму, в мене просто, знаєш, такий когнитивний дисонанс. Я не розуміла, в батька свого це питання ти йому ставила? Я ставила. Він говорить, український і кримсько-татарський – це твої два гімни. А це, каже, це не то. Я говорю, а як це? Він говорить, ось так, розумієш. А потім кажуть, а чому сталася окупація Криму? А в мене питання, а чому реально сталася окупація Криму? І ось просто подивіться на гімн Криму і запитайте себе, чому сталася окупація Криму. Дивись, ще один аспект. Оскільки ти журналістикою цікавишся, зрозуміло, з професійних причин вже давно. А що було з медійним середовищем тоді в Криму до 2014 року? Це дуже складне питання. В сенсі, телек там якийсь був, якесь там радіо було, газети там. Я ось що я бачила? Я бачила, що російськомовні всі, хто були, вони, наприклад, на Новий рік дивилися там російські канали. Російський «Огоньок», як це там називається? «Огоньок». Російський «Огоньок». З російських там Путіна слухали, там президент Путіна слухали, потім там слухали президента України. В першу чергу Путіна. Так, це першу чергу. А це дуже масштабна історія була. Ми кажемо про російськомовну середу, тому що, як я їх бачила, вони там цікавилися з тим, що там відбувається в Росії. Тобто там багато людей російськомовних, яких я бачила, вони корелювали Україну лише з Росією, а Росію з Україною. Але кримським татарам завжди було зрозуміло, хто є ворог. Тобто для нас це зовсім це був жах, тому що ми завжди розуміли, хто є ворог і з ким треба дружити, а з ким ні. І тому кримські татари завжди підтримували всі майдани, які були в Україні. Вони підтримали майдан в 2005 році. Четвертому році помаранчеву революцію Ющенка, і підтримали Майдан 2013-2014 року. Кримські татари завжди підтримували всі сили, які, і Тарас Чорновіл, зрозуміло, спочатку, всі сили, які були орієнтовані на інтеграцію з Європейським Союзом і з цивілізованим світом. І потім вже Північно-Атлантичним альянсом. Але, на жаль, до 2014 року України, яка є сьогодні, в Криму не було. Та й України, яка є сьогодні, до 2014 року не було. От і 2014 рік. Окупація. Що тобі згадується зараз найперше? Як це відбувалося? Просто я був тоді, ще в Києві сидів, якісь зелені чоловічки з'являються. Ти там зсередини все бачила. Що це було? Що казали в кримсько-татарській громаді? Як це відбувалося? Ми розуміли, що в Криму проросійська влада. Ми розуміли завжди, що в Криму проросійська влада і що проросійська влада тут, в Києві. І ми, як кримські татари, як корінний народ Криму, зрозуміли і знали, ми в цьому теж бачили для себе шанс. Тому що 23 лютого, коли вже Майдан переміг. Майдан переміг, все було зрозуміло. Кримські татари у день загибелі Номана Челебіджіхана створили дуже величезний мітинг, був в центрі Ахмеджіта. Це що?
Поясни просто людям. Ахмеджіт – це Сімферополь, це російський... Це так правильно називається Сімферополь. Не Сімферополь, а Ахмеджіт. Да. І ми зібралися в центрі Майдану біля статуї Ленін ось цей. Окей. І ми такі, все, зносимо Леніна. Треба зносити тут Леніна, тому що Майдан переміг, Україна перемогла, український народ переміг, і все, ми йдемо в Європу, і кримські татари, як частина великої політичної нації України, йде з Україною в Європу. І не потрібен нам цей Ленін, і все було зрозуміло. Ми бачили, що все, Майдан переміг, і вже в Криму теж не буде проросійської влади. Вже в Криму не буде і право кримських татар на самовизначення буде реалізовуватись. Ми на це сподівалися. Але це було 23 лютого, але 26 лютого 2014 року був інший мітинг біля вже Верховної Ради Криму, коли вони хотіли прийняти закон щодо проведення референдуму за вступ Росії. Кримські татари тоді зібралися, 15 тисяч кримських татар, і не дали провести голосування на цю тему. Це відбувалося під Верховною Радою Криму. Так, 26 лютого 2014 року. Це 15 тисяч кримських татар. Я там була, ми там записували бліци людей, які туди прийшли. Кримські татари чинили опір, прийшли з українськими та кримсько-татарськими прапорами, ні Росії, ми за Україну, і ми там скандували Україна, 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 і ми виступили за територіальну цілісність України 26 лютого 14-го. Але 27 лютого вже приїхали ці зелені чоловічки. І стало зрозуміло, що щось відбувається. І знаєш, що я тоді побачила? І ми ж там працювали, я тоді була гостовим редактором на телеканалі АТР, і я писала бліци. Мені тоді було скільки? 18 років мені було. Я лише почала розуміти, що стає, що тут таке, що коїться. І я писала бліци, я виходила на вулиці Ахмеджіту, і, Назар, я бачила людей, котрих я ніколи не бачила. Це інше обличчя. Тобто, коли ти живеш в якомусь середовищі, ти звикаєш до облич людей. Ти вже розумієш, як люди виглядають, як вони одягаються, які в них черти обличчя і так далі. А я виходила, і я дивлюсь на людей, ти йдеш в маршрутку, ти дивишся, а це люди, які, це не ці обличчя. Було зрозуміло, що сюди привозять людей звідси, з Росії. Привозять людей, вони сюди. Це колоніалізм. Це вже тоді починалося те, що сюди стали привозити інших людей, яких ми ніколи не бачили. Обличчя людей почали змінюватись. І ми, коли писали бліци, ось ви там за Росію чи за Україну, просто вибивали в нас мікрофони. Це був дуже такий напряжний період. Це ці зелені чоловічки, а в нас же ще бурлить, кипить, ми за Україну. Я що тоді зробила такий манікюр з українським прапором, і мене там зелені чоловічки на ЖД вокзалі там бачать і кажуть, а що це таке? Я кажу, це манікюр. Ми намагалися висвітлити свою позицію, хоч якось. Навіть цей манікюр, це був акт спротиву російської окупації. Вони мені кажуть, давай, іди купуй ацетон, либо ти ж зараз це стираєш, либо ми тебе пальці відрізаємо. Я така, ні, не піду. Я говорю, а де ви будете відрізати? Вот тут, в центрі. Сейчас вот тут на ЖД вокзале, а то куча людей. Он говорит, иди покупай ацетон. Я говорю, не пойду. Я говорю, я еду домой, отстаньте от меня. І я пішла. Тобто ось такі речі були. А потім вже, це ж недовго сталося. Це ось місяць, і вже 16 березня вони провели цей референдум. Ми там їздили по цим збирательним участкам виборчим. І ми бачили, як вони там все фальсифікували, ми це все знімали, АТР це все знімав. Був вечір, коли вони ж там Верховна Рада, потім Рада міністрів, потім там це ГТРК Крим, це телебачення, державне телебачення. Вони ж всі ці здання, будівлі, вони ж захоплювали, і вони ж планували прийти до АТР. І я пам'ятаю, 22 години вечора, це початок березня, і нам головний редактор каже, так, всі уходите, всі по домам,
всі просто їдьте подивитися, тому що є інформація, що АТР будуть захоплювати. І про це дізнався народ. Народ, давай збиратися біля АТР, тому що АТР це був таким, знаєш, це був центр, куди з'їжджалися всі журналісти з усього світу, всі приїжджали до АТР, ми там всім казали, куди, що їхати, як це робити. Тобто у нас кожен день просто нон-стоп, 24/7 були прямі етері з гостями, з ведучими, ми зв'язувалися з Києвом, і навіть Зеленський тоді підключався к нам в ефір, я з ним зв'язалася, я попросила Зеленського підключитися до АТР, і він тоді зв'язався з нами, він вийшов по скайпу в ефір, сказав, ні окупації, тоді підтримав Крим, кримських татар тоді, в 2014 році, і все, кажуть, будуть захватувати, я говорю, я не піду, я хочу побачити, як захоплюють, я ніколи не бачила, як захоплюють будівлі, я хочу бути, я говорю, ти що, ненормально, ні, їдь додому. Я говорю, ні, я хочу побачити, як захоплюють. І я тоді залишилася, але не захопили, не приїхали. Але кримські татари тоді зібралися біля будівлі АТР з коктейлями Молотова, вони чекали на окупантів, щоб чинити спротив. І захищати АТР, тому що АТР – це єдина сила в Криму була, яка вона просто висвітлювала все, не дивлячись на те, що це є реально ризик для життя. Дуже багато журналістів АТР, вони були підтверджені ризику. Дуже багато з них там російські ось ці зелені чоловічки побили, це чи забрали камери, чи просто зіпсували камери, а потім, ну там зрозуміло, потім приходили на АТР. І вже ось перед так званим референдумом, щоб залякати народ, знаєш, просто дуже багато подій було на початку окупації. Просто це все згадувати. Це я ось зараз тобі розповідаю, стільки всього згадую, можна багато що розповісти, але я думаю, що нам і 3-4 години не вистачить. Але я пам'ятаю, що Решата Аметова, першу жертву окупації Криму, знайшли в моєму селі. Мої сусіди, і там нам зателефонували, сказали, що тут є мусульманин. Вони дізналися, що він мусульманин. Я тоді зателефонувала редактору АТР, сказала, що от нас в селі знайшли, Решата Аметова. І тоді поїхали вже в Білогорськ, Харасу-Базар. Подивитись, тому що там зрозуміло, що не зрозуміло було, хто це, тому що він був ізувечений повністю. А за що? А ні за що. Ця історія мало відома, це спротив окупації, тому що Решат Аметов вийшов на площу Леніна в Ахмеджіті з плакатом «Ні окупації. Крим – це Україна». І представники так званої самооборони його схопили і відвезли. 2 тижні нічого не було відомо про Решата Аметова, і накануні референдуму його тіло ізувечене, на кримсько-татарському мислю, скалечене тіло знайшли в селі Орталан, земляничне, як кажуть окупанти. Ні за що. За те, що він сказав, що Крим – Україна і що він кримський татарин. І через призму Решата Аметова просто хотіли залякати кримсько-татарський народ, бо його ж не закопали, розумієш? Показово просто кинули 2 лопати землі на нього, щоб його побачили і знайшли. Спеціально, щоб його знайшли. І його знайшли. І потім на джаназі похорони. Прийшло там тисячі кримських татар, і все це сталося за 2-3 дні до референдуму. Так званого. І зараз ми переходимо вже до історії київської. Все ж таки окупанти так натиснули, що були і силовики заходили, були обшуки на каналі. Ти можеш це про це більше просто розповісти. І в який момент ухвалювалось рішення, все, ми виїжджаємо, бо так тепер неможливо працювати. Ми пропрацювали ще рік
Після окупації півострова ми пропрацювали ще рік, тому що ми хотіли залишатися на території нашої батьківщини, на території Криму, окупованого Криму, і висвітлювати всі ті репресії, які почалися після так званого референдуму і окупації півострова. І ми хотіли там залишатися, ми всіми силами намагалися розповідати все, що там коїться, але настав такий час, коли Росія вже побачила, що ми не йдемо з ними на якесь там сотрудничество, як вони хотіли, щоб ми там А у нас, знаєш, що в ефірі з правого боку був кримсько-татарський прапор, а з лівого боку був український прапор. І коли ж вони на нас тиснули, вони хотіли, щоб був кримсько-татарський і російський. Ми сказали, ні, який російський? Ні, український прапор, тому що кримські татари підтримують Україну і територіальну цілісність України. І тоді вони вже зрозуміли, що ми недоговороспособні, як вони говорять. І вони просто забрали нас ліцензію і всіх ретрансляторів. І ми в 2015 року, 31 березня, вимкнулись. І це, знаєш, був такий романтичний момент. Вся команда АТР в студії, і в нас так отчет по времени, и ровно в 12 часов ночи, 00:00, мы отключились. І через 3 місяці Елінор Демич, генеральний директор телеканалу АТР, вирішив переїжджати в Київ, тому що АТР – це голос Криму. Це голос кримських татар. АТР – це голос Криму в Україні, і це голос України в Криму. І ми зрозуміли, що це відповідальність. І що ми не можемо просто взяти і залишити народ без його голосу, тому що АТР – це голос кримсько-татарського народу, і це голос вільної України в Криму. І ми розуміли, що ми є таким мостиком між Кримом, Україною і Кримом. І тому ми в 2015 році всі ті, хто вирішив для себе, що він хоче працювати далі і хоче працювати з АТР, виїхали на територію України. Зрозуміло, що не вся команда АТР виїхала на територію материкової України, а частина там залишилася, а частина, ось я, наприклад, приїхала. Як ти ухвалювала це рішення? А ніяк. Я розуміла, що я не зможу просто от в цих умовах окупації мовчати. Я не зможу просто сидіти, нічого не робити і там просто, розумієш, де ти корисна? Тобто для мене було зрозуміло, де я буду більш корисна, де я зможу продовжувати свою професійну діяльність і розповідати миру, Україні, про кримських татар і Криму, про те, що коїться тут, і що ми є тут, щоб щось робилось для Криму. Тобто ми взяли на себе цю відповідальність і ми виїхали. Тобто у мене навіть думки не було їхати з АТР чи не їхати. Я розуміла, що треба їхати. Що якщо я не поїду, там інший не поїде, той не поїде, а хто поїде? Я розуміла, що я ще молода, що ми розраховували на те, що окупація буде максимум 5 років. Тобто я коли виїжджала з Криму, я ще сказала, що 5 років максимум ми приїдемо. Але, на жаль, так не сталося, і ми тут залишилися і продовжуємо працювати тут, не дивлячись на всі проблеми, які є і сьогодні у нас. Ти ж усвідомлювала, зважаючи на історію народу Керемли, що перша депортація, по суті, 1783 року, про що ти вже сказала, потім депортація 1944 року, 18 травня. І тут ти маєш виїжджати знову зі своєї домівки, зі своєї батьківщини. Тут як ти батькам це пояснювала, як батьки тобі це пояснювали? Я не знаю. У мене батько дуже інтелектуальний, дуже, він мене одразу зрозумів. Коли я йому прийшла і сказала, що ось так і так і так, він сказав, я не можу тебе заборонити, тому що я не хочу, щоб потім ти мені там казала, що я із-за тебе там зіпсувала своє життя, чи я могла б те зробити, але ти мені заборонив. Він сказав, що роби так, як ти вважаєш правильним.
Я зробила так, це був мій вибір. А мої родичі, зрозуміла мама, що вона така емоційна. Це ж мама. Це ж мама. Привіт, мама. А батько, він мене підтримав. Просто в 2014 році, коли прийшли окупанти, ще моя бабуся була вже жива. І вона мені сказала: донька, прийшли вони знову. Нічого гарного від них не чекайте. Я запам'ятала її ці слова на все своє життя. І я це усвідомлювала, я це розуміла, і мій батько, він мені дозволив зробити свій вибір. І це був усвідомлений мій вибір. І я його зробила і переїхала сюди. Ще питання, ти про батька зараз згадала, твої батьки нині живуть в Криму. Так. І багато кримців залишилося після окупації в Криму. Що рухає цими людьми? Чому вони залишаються в цих жахливих умовах і під тиском? Це, розумієш, вони дуже складно поверталися додому. Це для них було дуже складно, це дуже травматичний період. І покидати свої домівки для них – це щось неможливе. Це навіть вони не думають про це, щоб покинути. Це скільки? Возраст моїх родителів. Вони не думають про те, що... І всі так. Я не кажу про молодь, а про наших батьків кажу. Тобто багато хто просто розуміє, що ми дуже складно поверталися домой, ми не можемо просто взяти і покинути. А якщо ми всі покинемо, то це і є мета Росії – Крим без кримських татар. І вони цього добиваються. Тому для кримських татар покидати дом, це ні. Вони не для того, мій батько завжди каже, мен бурaya terk etmek için buraya gelmedim. Я приїхав сюди не для того, щоб покидати, а для того, щоб тут жити. Тому що це їх батьківщина. У нас немає іншого Криму. У нас є один Крим, одна батьківщина, Барватан, Бармілет. Все. Це я, я там молода, там добре зараз тут, але я знаю, що ми повернемось в Крим. Як колись повернулись мої батьки, і наші батьки, наші дідусі, ми теж повернемося з тобою в Крим. І тут же ж нова фаза російсько-української війни, сучасної. 9 років вона вже як триває. І тут 24 лютого. Як ти ці події зустріла? А я не спала. Ага. Я спав просто. А я ні. Я не пам'ятаю, хто... мені народна депутатка за день до цих подій вона мені сказала, що я тобі пропоную в цю ніч не спати. Я така, а що? Говорить, побачиш. А я така, окей, і я не спала, і я така, просто обстановка ж була накалена. І у мене вже був Твіттер, я вже писала, і там вже дуже багато турків, у мене ж Твіттер турецькомовний, і там цікавилися вже накануні, дуже багато ж було подій, Путін там визнав ДНР, ЛНР, так звані ДНР, ЛНР, вже було зрозуміло, що щось буде. Потім Десан написала статтю про те, що 23 чи 24 лютого вони планують там напасти, вже всі казали про те, що Росія планує напасти, там і розвідка США, і розвідка європейських країн тощо. І вже було зрозуміло. І я дуже багато, в ці дні було дуже багато новин, і я перекладала. Як тобі? Так, тому що у нас Айдер Муждабаєв. Він нас просто так буде. І ми такі, що реально? Буде. Мені не хотілося в це вірити, але зрозуміло було, що щось буде. І коли мені сказали, що не спи, буде щось, я не спала, я в прямому ефірі слухала Володимира Путіна. Коли він об'явив так звану спеціальну операцію, це війна, я в прямому ефірі його слухала і писала новини. Я ще жила на Троєщині, 23-й етаж. І я бачила, як після його промови, просто там десь на горизонті щось там взривається. І я така, все. Я збираю речі і в
5 ранку я їду на АТР, я з Троєщини до АТР, це район Дорогожичі, їхала 4 години. Тому що були просто величезні пробки. Я розуміла, що на Троєщину я в ближайший час не повернусь, тому я взяла все необхідне, документи, гроші і так далі, і поїхала на АТР, і ось ми там жили перші місяці на АТР. Тобто, це... Так, я була в шоці, тому що я хоч і бачила окупацію півострова, я не бачила взриви, я не знала, що це таке. Це було страшно, але я розуміла, що момент, коли треба продовжувати чинити спротив. Тому що для мене, я розуміла, що для мене війна почалась не в 2022 році, а в 2014 році. Це для мене було очевидно. Ми приїхали на АТР, я приїхала на АТР, там всі вже зібралися, вся команда АТР, і ми давай ефіри. І потім 26 лютого генеральний директор АТР, ми жили всі на АТР в одній будівлі, Іллінор Демович сказав про те, що так, всі хлопці, чоловіки збираємося, у кого є дружини, у кого є сестри, всі дівчата, хто є на АТР, ми, чоловіки, вивозимо всіх у Львов. Ми поїхали в Львов, залишили там там дівчата, які хотіли залишитися, вони залишили, там все налагодили, там житло, Лінрудемч там допоміг якісь там жінкам там виїхати за кордон і так далі. І потім ми всі повернулися, і я ось єдина дівчина, яка з хлопцями і чоловіками 1 березня повернулася в Київ поїздом. І поїзд був пустий. Це, звісно, жахливо. Але не це було для мене. Я писала дуже багато новин на турецьку аудиторію. Я почала висвітлювати. Так. Багато тисяч. Скільки зараз там? Я дивився, більше 443 з гаком там. Так. А як виник цей твій твіттер? Коли вже почалася війна, у мене там було 100 тисяч підписників. Я його зареєструвала десь 3 роки тому. І я там висвітлювала, я сказала, що я кримсько-татарська журналістка, я є представником корінного народу Криму і братського народу вам. Я турецькою мовою про все це сказала і сказала, ось, якщо ви хочете читати і знати про Крим, підпишіться на мене. І тоді на мене одразу підписалось там 25 людей. І потім ось до 2 роки я в Твіттері там завжди писала новини про Крим. І в 24 лютого 2022 у мене вже було там 130 тисяч підписників. Але коли сталося вже широкомасштабне вторгнення Росії, почалася війна, я записала відео одне на 2 хвилини. Я записала відео, і я сказала про те, що я в Києві, Росія оголосила війну проти України. У 2014 році я вимушена була покинути свою батьківщину Крим, тому що прийшли російські окупанти. Зараз я в Києві, російські окупанти атакують Київ, і вже від'їжджати я не буду. Я сказала те, що краще померти з честю, ніж жити в страху. І ось це моє відео, яке я записала турецькою мовою, воно за 2 дні набрало десь 20 мільйонів просмотрів. І на мене одразу підписались 500 тисяч людей. І я вже побачила, що дуже багато людей підписалось, і я відчула цю відповідальність перед цими людьми. І вже почала дуже багато новин і відео з Києва, потім ми поїхали в Бучу, в Ірпінь, в Гостомель і так далі. Я почала висвітлювати процес, що відбувається в Україні на турецькій мові для турецької аудиторії. Перші місяці війни мій твіттер читало там 360 мільйонів людей в місяць. Це показувала Твіттер-аналітика. І я просто зрозуміла, що люди цікавляться, людям
треба надавати інформацію, бо російська пропаганда просто почала там, а у них там дуже багато своїх каналів, ботаферм і так далі в Турції. Вони почали там свою пропаганду, і я просто перебила цю розпропаганду, тому що я тут, я в Києві. Вони там з Москви, Санкт-Петербурга чи з якоїсь там Торжка пишуть там якусь хрень, а я тут в Києві, я тут все бачу, тим паче, що я кримська татарка, що я ще й розмовляю українською мовою, і я коли почала, люди, звісно, почали вірити мені. Тому що я тут все бачу, я тут все розповідаю, і ще й турецькою мовою. І я перебила розпропаганду. І навіть коли я не писала новини там 10, 20, 30 хвилин, мені там приходили повідомлення від людей: ти де? Що з тобою? Що сталося? Що сталося? І люди цікаво, просто я робила свою роботу, і все, це моя робота, журналістика, АТР, і тут Твіттер, я тут пишу. Просто для мене це як було? Це, це то же самое, что если бы хирург там со скальпелем в руках покинул операционный стол, где лежит там вот его пациент. Вот для меня в условиях войны покинуть Киев или уехать за границу, вот то же самое. Я понимала, что нет, я журналист, я должна находиться здесь и освещать события, тем более, что если есть запрос с тюркських держав, на російську вже прийшло. Це, дивись, це ж не тільки ти мовила для Туреччини, а й для інших тюркомовних народів, якщо так можна сказати. Так. Це, ти казала, Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Туркменістан. Тобто це всі країни, які розмовляють, які знають турецьку мову. Мене ще й читає дуже багато представників турецького, азербайджанського істеблішментів. І ще з Європи теж було дуже багато. І є багато підписників і представників Європейського парламенту тощо. Ти зараз назвала ці країни, і Азербайджан, і Казахстан. Тобто це такі сусіди рашки. Це ж для них теж шанс емансипуватись від Росії, розумієш? Тобто вони ж під впливом Росії. Це пострадянські держави, які під впливом Російської Федерації. І перемога України в цій війні – це і перемога тих народів, які знаходяться під впливом Росії. І для Туреччини це теж стратегічно, розумієш, якщо Туреччина каже про те, що вона за посилення тюркомовного, тюркського міру, то стратегічно перемога України для них вигідна. І ми про це все розповідаємо. І от щоб вони відійшли від рашки, тобто твоя участь в цьому розповідати правду про Україну, аби вони зрозуміли краще, що таке насправді Росія. І роздуплились нарешті, і відмежовувались економічно будь-яким способом. Це все процеси не одного дня, не року навіть. Але це дуже складно. А складно знаєш чому? Тому що ми з тобою, журналісти, які кажуть правду, ми з тобою обмежені правдою. Угу. А пропаганда, вона не обмежена нічим. Це була, помнишь, взрыв был на этой, возле Дорогожича, телевышку взорвали? Ракета тоді прилетіла. Да, ракета. Ага. Я была в 5 минутах от смерти на тот момент. Мы пришли, Киев пустой, мы с Фикретом, я говорю: Фикрет, пошли хотя бы хлеб найдем. Да. Я говорю: пошли хотя бы хлеб найдем. А хлеба не было в Киеве вообще, ни воды, ни хлеба. И мы идем такие, дошли до АТБ на Дорогожича, знаешь, прямо возле метро. И мы дошли до АТБ и зашли, ничего нету, и я такая: надо видос в Твиттер записать, потому что мне там начали закидывать, что якобы я не в Киеве. Я говорю: идем видос прямо напротив телевышки запишем, и выложим в Твиттер. И мы идем в парк с Фикретом. Мы прям заходим в этот парк, и он мне говорит: так, что, давай записывай видос. Я такая: пошли обратно. Он говорит: а что? Я говорю: что-то не хочу, давай обратно пойдем. Он говорит: да ладно, пришли, давай видос записывать, ты что? Говорит, я говорю: нет, все, пошли обратно. И я его тяну обратно. Мы только переходим дорогу и подходим к АТБ, и тут ракета и взрыв этой телевышки. То есть если бы я не отошла и там продолжила писать это видео, наверное, вот с той семьей, которая там погибла, мы с Фикретом вдвоем погибли. И прям в этот момент вот был этот случай, и я такая: охренеть, я в 5 минутах была от смерти, от этой ракеты российской, прикинь.
Ти знаєш, я в своєму житті, мені одна людина дала дуже важливий один совет, який я запам'ятала на все своє життя. І як це, наставлення? Настанови. Ось ця настанова, вона по життю вона зі мною. Ця людина мені сказала, завжди кажи і вмій говорити «я не знаю». Коли ти вмієш говорити «я не знаю», ти чомусь вчишся. І якби всі люди говорили «я не знаю, а розкажіть», і не боялися би показатися якийсь там глупим чи там, я не знаю, неосвіченим і так далі, можливо, багато людей ще багато б знали. І він мені завжди казав, що треба завжди розмовляти і спілкуватися з людьми, які на голову вище за тебе. Тоді ти починаєш розвиватися і інтелектуально, і морально, і філософськи, і так далі. І ось журналістика в цьому, це, мабуть, найкраща професія, коли ти завжди спілкуєшся з дуже умними людьми, і ти завжди їх ставиш запитання, і ти дізнаєшся щось. Ми живемо, поки ми щось дізнаємось, розумієш? А якщо ти нічого не дізнаєшся, якщо ти нічого не питаєш, ти просто деградуєш, це просто регрес. А в журналістика, вона тобі не дозволяє регресувати. І ти завжди в тонусі, завжди розвиваєшся. Це дуже важливо для мене. Постійно в екстримі, ти постійно зайнята, у тебе YouTube. Твіттер, треба цьому теж приділяти увагу. У тебе ефіри на АТР. Робочий час складається, вимірюється в годинах як? Чи ти на це не зважаєш? Ні, я на це не зважаю. Я можу прокинутися і в 11 утра зранку і працювати до 2-ї ночі. А можу прокинутися і в 6-ї ранку, і працювати до 4-ї дня. Тобто в мене такий ненормірований графік роботи. Розумію тебе дуже сильно. І це дуже круто, розумієш? Так. Ми живемо в такому віці, в такі епохи, коли ти можеш собі дозволити приходити на роботу не в 9 і йти там у 6, а прийти там 11, зробити те, що тобі треба зробити, і піти далі. Тобто ти не прив'язуєшся до офісу чи там щось інше. Мені здається, це круто. Тоді ти більш продуктивний. Скажімо так. Окей, а час для себе як ти тоді виділяєш? Розумієш, це моє життя. Це образ мого життя. Я так живу. Тобто це і є мій час. Я роблю те, що я люблю робити. І мені в цьому плані дуже повезло, тому що я не сприймаю роботу як роботу, на яку треба йти, заробляти гроші, це щось таке. Я роблю це, тому що я люблю це робити. І це ще мені приносить гроші. І на життя, на моє життєдіяльність. І це круто. Перепрошую, що так вклинююсь. Ти можеш сказати, що це твоє призначення? Мені здається, що це повинні сказати люди, які мене дивляться і які мене читають в Твіттер. Я не знаю, може буде так, я ж скромна людина. Окей. Про людину. Що таке для тебе людина? Як ти це визначаєш? Це система цінностей. У кожної людини є система цінностей. І ось ця сукупність системи цінностей – це те, що створює в нас людину. Мені здається, що жити – це не просто существовать, да? Это череда каких-то поступков и действий. И твоего «я», создание своего «я». Жизнь – это создание себя как личности. Ты не можешь просто родиться и Хотя есть, знаешь, такое философское понятие, как, если я не ошибаюсь, стоицизм, когда ты просто живешь и благодаришь за все, что тебе упало с неба, и все. І більш нічого. Але це не про мене. Ти повинен зробити своє «я», себе. Це і є твоє призначення, як на мене. Що тебе надихає, і що тобі дає сили, коли навколо зло, тотальне зло?
Те, що є, і добро. І якщо б не було зла, ми б не знали, що таке добро. І зло нам дає можливість зрозуміти, що таке добро і що треба за нього боротися. І в мене, наприклад, є Крим, в мене є родичі, у мене є батьки. І сьогодні, якщо я щось роблю, якщо я чиню спротив, і я борюсь з цим злом, то це все для Крима і для майбутнього мого народу, моєї нації, моєї України, мого Криму, моїх батьків, моїх дітей. Майбутнє, воно мене вдохновляє, надихає. Так. Майбутнє Криму і майбутнього мого народу. Воно мене надихає, і воно мені каже, що якщо ти вже журналіст, якщо ти кримська татарка, якщо ти себе знаєш, якщо ти щось робиш, і якщо в тебе є інтелект, ум, ти не можеш просто взяти і сидіти. Це відповідальність, розумієш? І треба прийняти цю відповідальність, що ти повинен щось зробити, а якщо не ти, хто? А якщо кожен буде думати, що не я, а хтось інший, тоді нікого не буде. І треба щось робити для майбутнього свого народу і своєї держави. І це відповідальність. Кримсько-татарська автономія. І тут хотілося б, щоб ти розповіла широкому загалу, для чого це, чому кримці цього прагнуть уже так давно. Була кримсько-татарська автономія якийсь час, поки її не скасували совєти. І тепер кримці знову хочуть отримати цю кримсько-татарську автономію. І тут хотілося б трохи про міти поговорити, тому що тут є аспект і такий страх якийсь. Зрозуміло, що воно ні звідки не береться. Кримські татари, коли в них буде автономія, то все, вони попливуть до Туреччини, будуть там в засос з ними, і це знову, Крим кудись від'єднається. У нас ніколи, з 1783 року і так далі, не було там амбіцій, особливо після того, як большевики, Радянський Союз і так далі, відколотися від України і що якусь незалежність об'явити і так далі. Звичайно, ми государствообразуючий народ, тому що у нас була своя государственность, Кримське ханство. Но кримські татари, вони розуміють реалії, в яких ми мешкаємо. І ми розуміємо, що ми автохтонний корінний народ Криму, який має право на самовизначення, тому що ми державообразуючий народ. Угу. І в нас єдина мета – це створення кримсько-татарської автономії, яка дозволить нам нарешті зберегти, як треба, свою культуру, свою ідентичність, свої традиції, свій язик, свою релігію. І це можна зробити шляхом надання нам кримсько-татарської національної територіальної автономії. Ми не претендуємо на узурпацію всієї влади в Криму, і все, ми тут єдина сила і так далі. Ні, кримсько-татари – це дуже демократичний народ, ми дуже схожі на українців. Ментально ми реально дуже схожі з українцями. І навіть це зачатки этой демократии еще были во времена Нумана Челебиджихана, который говорил о том, что Крым – это конгломерат прекраснейших народов, которые здесь проживают. А крымские татары, как автохтонный народ, инициируют просто создание этого. Да? И для нас это шанс выживания и сохранения крымско-татарской национальной территориальной автономии. У нас нет идей отколоться или еще куда-то. И технически, как это можно сделать? Если посмотреть на карту Крымского ханства еще до 1783 года, оно распространялось на территорию материковой части Украины, южной части материковой Украины. И Крым логистически без материка существовать не может. Это нереально. Крымские татары считаются с нынешними политическими и историческими реалиями. И мы понимаем, что наше будущее, воно лише з Україною.
Лише з Україною. Ми, кримські татари, як корінний народ України, прагнемо бути з Україною і бути частиною європейського, цивілізованого світу. Але ми розуміємо, що ми автохтонний і корінний народ України, який має право на самовизначення для збереження своєї культури, своєї мови, своїх традицій, своєї ідентичності. Це необхідно для нас. Розумієш? І все це вже прописано в статутах Організації Об'єднаних Націй і навіть в асоціації з Асоціація по сотрудничеству України з Європейським Союзом, є такі документи, там теж Європейський Союз пише про те, що необхідно надати право на самовизначення щодо кримсько-татарського народу. І все. Я просто не розумію, чому це так складно чомусь розуміти. Ми народ, який 300 років просто бачив всі репресії, які можливо було зробити проти якогось народу. І ми просто хочемо, щоб нам дали те, на що ми заслуговуємо. Це наша батьківщина. У нас немає іншого Криму, у нас немає іншої хати. І ми хочемо зберегтись як народ зі своєї ідентичності в рамках України. Ми любимо Україну. І ми бачимо своє майбутнє лише з Україною. Це і логістично, і політично, і історично. Це так, це просто неможливо інакше. І демографічно. Нас 13% на території Криму. Ми навіть теоретично представимо, що хтось там, хто хоче якусь там незалежність об'явити і так далі, це неможливо. Нас 13%, це 350 тисяч. Це ізоляція. Ми не зможемо просто вижити в рамках ізоляції, міжнародної ізоляції, а це буде, якщо кримські татари чи хтось там захоче оголосити незалежність кримських татар. Це неможливо, розумієш? Я просто, це взрив мозку. Я просто не розумію, откуда звідси виникає? Це ж російські наративи. Я тобі до цього хотів підвести. Це зовсім російські наративи, щоб просто зіпсувати кримсько-татарські, українські відносини. У нас завжди з Україною були дуже гарні відносини. В 1917 році Номан Челебіджіхан, Джафер Сейдамет, Ахмед Озєнбашлы, Усейн, Асан Баданінський приїжджали в Київ, спілкувалися з Михайлом Грушевським, з Вінниченко, з Петлюрою, коли вони створювали Кримську Народну Республіку. І тут ніхто не був там проти. Тому що тут своя була боротьба за свою незалежність. І кримські татари теж вели свою незалежність, щоб в условіях анархії, яка тоді була, треба було якось вижити, витащити Крим з цієї анархії, цих репресій і так далі. Тут і в Україні була боротьба за незалежність, і в Криму була боротьба за незалежність. І ці репресії, той геноцид, який зробив Радянський Союз проти кримських татар, він такий ж геноцид зробив проти українців, якщо ми кажемо про Голодомор, так? І не лише. Тобто ми з українцями, кримські татари, українці, вони завжди були в тісних зв'язках. І вони завжди один одного підтримували. Ніколи не було такого, що ось кримські татари. Це ж російські, це ж до 2014 року кримські татари, вони проходили, як це ще називається? Под пристальным контролем, в рамках недопущения сепаратизма среди крымстарского народу. Сепаратистські якісь рухи в Криму, це як це? А ніколи не було в Криму ніяких сепаратистських рухів. Ти мене питав про те, що як там було в Криму до 2014 року, ніякого тероризму, ми не знали, що таке тероризм, що таке теракт, поки не приїхала і не прийшла туди російська окупаційна влада. Все, ми не бачили такого, нічого в Криму не було. Ніколи не були сепаратистські рухи в Криму, з боку кримських татар і так далі. Сепаратистські рухи з боку Росії, то зрозуміло, і російських окупантів, і російської влади. Якщо б до 2014 року права кримських татар були б вирішені, і кримським татарам все ж дали те, що кримські татари
на що історично мають право, можливо, окупації би не сталося у 2014 року. Органи управління були б здебільшого з кримцями і якась повістка б інша б формувалася. Так, якщо б кримські татари були при владі і так далі, і багато було б кримських татар, якщо б були б необхідні квоти і достатнє кількістю, можливо б всі ті рішення і проросійські, які вони приймали в кримському парламенті і так далі, не було б змоги навіть збирати такі якісь звичайно, засідання. Якщо б кримським татарам признали кримських татар корінним народом півострова, надали б права на той момент, надали б всі ті права, які ми требували та підкинути всі ці роки до 2014 року, а ми завжди виходили на мітинги і так далі. Саме тому у 2014 році, коли переміг Майдан, ми побачили в цьому «Ура! Україна перемогла! Проросійські сили підуть геть!» із Криму, із України, із інших регіонів України. І нарешті Україна буде реально свободною, реально цивілізованою країною. І ми будемо частиною цієї цивілізованої країни. Нарешті Україна, як свободна держава, надасть ці права, які заслуговують і які є невідмінною частиною кримських татар на території півострова, розумієш? Якщо б це було 2014, понятно, що історія не любить сослагательного наклонення, звісно ж. Але, на жаль, що Україна зрозуміла нарешті, що її реальні друзі – це не Росія, не московиті, а кримські татари лише після 2014 року. І для цього треба було, щоб сталася, на жаль, окупація півострова. Давай прояснимо ще один момент, бо є люди, які кажуть, а де кримські татари зараз? А де кримські татари зараз? Ну, є ж люди з вашого народу, які воюють зараз на фронті. Ну, ось, наприклад, генеральний директор телеканалу АТР – це людина, яка ніколи не був військовою людиною. Та, він займався медіа, бізнесом і так далі. З початку широкомасштабного вторгнення, а він на війні. І от він кілька місяць тому повернувся з Бахмуту, і в нього в роті лише кримські татари. Це рота вогневої підтримки імені Номана Челебіджіхана. І дуже багато інших кримських татар, ну як багато в процентному відношенні, ми кажемо, тому що зрозуміло, що українців є 45 мільйонів, чи чуть менш більше, а там кримських татар 350 тисяч. І коли ми порівнюємо відсотково, це багато кримських татар. В інших батальйонах чи добровольцями пішли воювати. І ми буваємо на джаназі, на похоронах кримсько-татарських військових, які погибають, чинять спротив російської окупації. Крим звільнять. Так. Ти ж живеш просто з цим, розуміючи, що ти хочеш повернутися на батьківщину. І от коли це станеться, що ти будеш робити? Я одразу поїду в Крим. Одразу. Я буду, якщо буде змоги, якщо буде ЛТЕ, я з адміністративного кордону, коли вже буду заїжджати в Крим, я буду вести прямий ефір. Це буде точно прямий ефір. Я буду в машині, чи, не знаю, біля Мустафа може бути, чи біля Лінур Демчі, чи біля я думаю, що ми всі поїдемо, кримськотатарські політики, кримськотатарське лідерство, ми всі поїдемо в один день, я думаю. Що однозначно я поїду з ними, тому що я це буду знімати все. Це буде прямий ефір. Це, звичайно, ми всі будемо... Навірно, я заплачу по-любому. Так, я ж зараз тобі кажу, мені ж прямо... І потім я поїду до батьків. В село своє. І, мабуть, вимкну телефон на тиждень, на 2. Просто буду в селі з родичами. З батьками. Я дуже хочу вимкнути телефон. Я розумію, що я зараз не можу це зробити. Але я вірю в те, що настане час, коли я вимкну його. Хоча б на час. Хоча б на годину.